Вибори після виборів. Після обрання Європарламенту Євросоюз тепер визначається з кандидатурами на головні посади. На кону крісла голови Єврокомісії, Євроради, Верховного представника ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки, а також президента Європарламенту. Про структуру ЄС, претендентів на головні посади та ставлення до України розкаже Ірина Іванова. Євроквартал у Брюсселі перекритий. Спеціальний саміт лідерів ЄС зібрався обговорити політичні цілі на наступні 5 років. Від оборони до економіки, а також кандидатури керівників головних інституцій Євросоюзу. Єврокомісія – один зі стовпів, на яких тримається Євросоюз. Ця установа виконує як законодавчі, так і виконавчі функції. Тобто не лише ініціює зміни в законодавстві ЄС, а й стежить за їх дотриманням. І має право запроваджувати штрафні санкції проти країн, які порушують принципи Євросоюзу. Голову цієї інституції обирають на 5 років. Донині цю посаду обіймає Урсула фон дер Ляєн і прагне продовжити роботу ще на один термін. Німецька політикиня родом з Бельгії. Кар'єрні сходи долала в німецькому уряді, поки не стала президентом Єврокомісії в 2019-му. На її першу п'ятирічку припала глобальна пандемія ковіду та перша за понад 70 років війна в Європі. З подачі Єврокомісії Україна почала процес євроінтеграції та отримала безпрецедентну фінансову підтримку в майже 90 мільярдів євро. Моя мета – продовжувати цей шлях з тими, хто підтримує Європу, Україну та верховенство права. Очільники держав та урядів країн-членів ЄС представляють Європейську Раду. Вона збирається планово 4 рази на рік для схвалення рішень, що глобально впливають на Євросоюз. Наприклад, питання розширення чи зміни багаторічного бюджету. Голову Євроради обирають на 2,5 роки і лише на один термін. До грудня на цій посаді допрацьовує бельгієць Шарль Мішель. Його може замінити португальський політик Антоніо Кошта. Кошта раніше був мером Лісабона, а також працював в уряді на позиціях міністра юстиції та внутрішніх справ. 9 років обіймав посаду прем'єра Португалії, якої зрікся унаслідок корупційного скандалу довкола його партії та кабінету міністрів. Кошта подав у відставку, але згодом з'ясувалось, що у справі фігурує інший Кошта – міністр економіки. На посаді голови уряду у травні 2022 року Антоніо Кошта відвідав Київ та Ірпінь. Це вперше прем'єр-міністр Португалії побув в Україні. Торік у грудні Кошта висловився на підтримку євроінтеграції України. Верховний чи високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки – окрема посада в ЄС. Її очільник є також віце-президентом Єврокомісії та координує загальну зовнішню і безпекову політику. Представляє ЄС на міжнародних форумах, відповідає за спеціальних представників ЄС, координує боротьбу з тероризмом. Керівника обирають на 5 років. На цій посаді працює іспанець Жозеп Борель. На його місце претендує естонка Кая Калас. Кая Калас – одна з найактивніших західних лідерів, які підтримують Україну. Походить з династії політиків. Її батько був прем'єр-міністром Естонії, а дід – один із засновників Естонської республіки. Кая Калас має досвід роботи юристом та євродепутатом. 2021 року очолила уряд. Різко засудила російське вторгнення в Україну. Підтримує санкції проти агресора. На різних міжнародних майданчиках порушує питання щодо надання більшої допомоги Україні, повернення депортованих дітей – та відбудови. Вважає мирний план президента Зеленського єдиним варіантом, який забезпечить справедливий та надійний мир для України. Не варто перейматися тим, що буде з Росією, коли вона програє війну. Треба фокусуватися на зусиллях, наших зусиллях для допомоги Україні, щоб вона себе захистила. Ще одна інституція ЄС, яка має змінити свого керівника – Європарламент. Але тут сюрпризів не буде. За домовленістю між політичними групами, на цій посаді залишиться Роберта Мецола. Лідери ЄС мають підтвердити свій вибір кандидатур на найвищі посади в ЄС на саміті наприкінці червня. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейський бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». А от під британським прем'єром Ріші Сунаком крісло може похитнутись. Рейтинг політика впав до рекордно низького рівня – 72% британців більше йому не довіряють. І такі цифри за 2 тижні до виборів. Що тягне прем'єра на дно і чому британці розчарувалися в політичній системі, розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька. Останні кілька тижнів не надто вдалі для британського прем'єра. Все почалося з оголошення про вибори, яке супроводжував рясний дощ. Ріші Сунак, мокрий як хлющ, викликав хвилю глузування.
І не перерахувати, скільки людей пропонували мені парасолі у останні кілька днів. Далі була невдала фотографія на фоні знаку «Вихід». Світлину розтиражували противники партії, мовляв, Сунаку справді пора. Ще більше жартів викликала промова прем'єра поблизу місця побудови «Титаніка». Не забарилися порівняння його уряду з кораблем, який от-от стикнеться з айсбергом. Не залишилася непоміченою відсутність Сунака на міжнародному вшануванні висадки у Нормандії. Прем'єр покинув урочистості дочасно, бо мав заплановане передвиборче інтерв'ю. Його звинуватили у неповазі до тих небагатьох ветеранів, які приблизили перемогу у Другій світовій війні. Останнє, що я хотів зробити, це завдати болю чи засмутити когось. Тому я беззаперечно перепрошую за свою помилку. Та виявилося, над прем'єром не просто насміхаються, ним таки незадоволені. Опитування показали, що 72% виборців ставляться до Сунака негативно. Це рекордно низький рейтинг для політика. Гірше оцінювали лише його попередницю Ліз Трас. Її не підтримували 80% опитаних. Услід за рейтингом прем'єра донизу котиться і рейтинг його політичної сили. 70% виборців негативно ставляться до консервативної партії. Щоправда, це невдоволення накопичувалося протягом останніх 14 років. Останні 5 років були дуже-дуже важкими через пандемію та російсько-українську війну. Ми мали найгіршу за століття кризу в медицині, найбільший сплеск інфляції та найбільшу непокору з боку робітників з 1970-х років. Тож нам точно не варто дивуватися, що люди переконані, що існують труднощі в країні. І винні в цьому консерватори, які були при владі понад десятиліття. Аналітичні агенції вже не мають сумнівів, що прийдешні вибори дадуть нову керівну партію на чолі з новим прем'єр-міністром. Ним стане лейборист Кір Стармер. Йому пророкують вдвічі більше голосів від виборців. Щоправда, консерватори продовжують боротьбу і сподіваються на диво. Ми не будемо вдавати, що чорне – це біле, але й не будемо говорити, якщо опитування щось кажуть, то саме так і станеться. Бо ми вже бачили, що передбачення опитувань не завжди справджуються. Коли я був головою партії у 2015-му, всі говорили, що виграш нашої партії на виборах неможливий. Це казали багато впливових експертів, а ми виграли. Так само було в 2016-му, коли опитування показували, що люди не проголосують за вихід з ЄС. Але ні, Брекзит виграв. Отже, я би не надавав надто великої ваги опитуванням. Щоправда, ситуація вже вийшла за межі боротьби консерваторів проти лейбористів. Виявляється, у Великій Британії криза довіри до влади. Майже 58% опитаних не довіряють депутатам. А ще майже 80% хочуть змін у системі уряду. Більший виклик, який отримає в спадок лейбористська партія, якщо вона виграє, якщо наші опитування праві, це те відчуття, що недовіра існує не лише до однієї партії. І це не звичні апатія та цинізм, це щось глибше. Відчуття, що після кількох минулих років жоден політик, жодних політичних переконань не зможе з нічого змінити. Але навіть у такий складний час для консервативного уряду його очільник Ріші Сунак відвідав саміт миру в Швейцарії та продовжує підтримувати Україну на всіх міжнародних майданчиках. Завдяки консерваторам Києву нічим не загрожують зміни в британському уряді. Підтримка Лондона на наступні 10 років прописана у безпековій угоді. Та й загалом, попри кардинальні розбіжності між консерваторами та лейбористами, вони сходяться в одному. Росія – це загроза для демократичного світу. І потрібно робити все, щоб вона програла війну в Україні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».